ядерних об'єктів – одне з ключових питань, яке розглядали напередодні на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Військова агресія з боку Росії на Донбасі змусила переглянути рівень захисту ядерних установок, матеріалів та радіоактивних відходів. Крім того, учасники РНБО констатували, ситуація із забезпеченням українців вакцинами критична. Відтак, міністру охорони здоров'я доручили негайно забезпечити медичні заклади необхідною кількістю препаратів. У ході засідання президент Петро Порошенко заявив і про перші результати боротьби з контрабандою на Закарпатті, яку розпочав новопризначений голова ОДА Геннадій Москаль. Москаля є повний карт-бланш, прямий зв'язок зі мною і в день, і посеред ночі. І вже перші результати, перші кроки голови обласної державної адміністрації свідчать про те, що наведення порядку і подолання клановості, відсторонення від корита контрабанди традиційних кланів, які існували на Закарпатті, починає нарешті відбуватися.